Добрий вечір на каналі ICTV. Інтерв'ю з кандидатом про головне. Сьогодні у нас в гостях кандидат на посаду президента України Олег Ляшко. Добрий вечір, пане Олеже. Вітаю. Добрий вечір. Почнімо з першої сторінки вашої програми. Там на першій же сторінці є такий цікавий текст. Для початку зроблю так, щоб у кожного українця був повний холодильник, в якому м'ясо водиться щодня, а не лише на свята. Поясніть, будь ласка, якими засобами ви плануєте втілити цю обіцянку в життя на посаді президента, а не голови уряду? Перше – це відновлення економіки. А щодо повноважень, я вважаю, що має бути президентська форма правління. Треба скоротити чисельність депутатів парламенту до 250 чоловік. Відновити жорстку керовану вертикалю влади в Україні. Сьогодні повний хаос, анархія і бардак, і від якої страждає кожна людина. І тому наведення порядку, відповідальність за економіку – це пряма відповідальність президента. Тому що коли нинішній розказує, що він не відповідає за економіку, за мізерні пенсії, за мізерні зарплати, а тільки за дипломатію і за оборону, у мене питання – а де гроші взяти на дипломатію і на оборону? Для того, щоб вони були успішні. Тільки з економіки. Тому президент, як гарант конституційних прав громадян, відповідальний, коли люди голодні, нещасні, коли немає зарплати, немає пенсії, немає за що комуналку заплатити, ліки купить. Бо він гарант конституційних прав. І він повинен зробити все, щоб українці були доглянуті, нагодовані, роботу мали, зарплату мали. І в холодильнику, щоб у них було їсти що. Бо сьогодні відкриваєш холодильники, якщо подалі від Печерських пагорбів, як правило, в людей пусті холодильники. Тому я, як президент, буду відповідати за економіку. Як Лукашенко в Білорусі. Я готовий відповідати за все. Ну, але ви там також пишете, що виступаєте за державне регулювання цін на основні продукти. Да. Я просто нагадаю, що якщо держава в Україні береться за регулювання цін, то найчастіше це призводить до дефіциту продуктів. Угу. Останній такий приклад, масово відомий зараз, це Венесуела. Держава ввела регулювання цін на основні види продуктів, всі продукти пропали, це найстрашніша криза в історії Венесуели. Як уникати оцього дуалізму – регулювання цін і ринок? Коли держава у Німеччині обмежує націнку на торгівлю медикаментами, і якщо перевищують цю обмеження, забирають ліцензію. Коли у Франції чи в Німеччині продають фальшиві ліки, і держава на 15 років тюрму за це сажає, це не обмежує? Ні. Тому я вважаю, що держава повинна виконувати свої функції. Коли в Україні продають пальону водку, підробні віки, гнилу шаурму, травлять десятки людей, вони потім лежать на аптеку, на лікарню, півжиття працюють. Де держава? Чи вона за це не відповідає? Чому ліки в Україні в 5 разів дорожчі, ніж у сусідній Польщі чи в Білорусі? Є таке ціноутворення треба, щоб було утворювати так, щоб було контролювати, щоб було не більше, ніж в сусідніх країнах. І тому немає нічого нового, я не пропоную. Я пропоную те, що роблять у Європі. Ми ж кажемо, що в Європу повинні йти. Попробуйте в Європі продати підробні ліки. Чи, наприклад, вийти за межі ліцензії, яку тобі надали, коли давали право торгувати цими ліками. Там із покоління в покоління аптекарі торгують і цим дорожать. Тому наведення порядку повинно бути ціноутворенням. А в нас сьогодні наживається на здоров'ї людей, фактично граблять людей. І держава за це не відповідає, бо вона розказує, що це ринок. В Європі попробуйте такий ринок. Це не ринок, це хаос. Хаос і бардак, а не ринок. Тому ви кажете, що коли держава контролює, в нас буде як в Венесуелі. У нас буде як в Венесуелі, коли буде та влада, яка сьогодні є. І отой бардак, який сьогодні робиться в Україні. У нас буде гірше, ніж в Венесуелі. Тому що в Венесуелі немає таких сусідів і немає частини захопленої території. Тому для наведення порядку в країні, для створення підґрунтя, для економіки ключове – це наведення порядку. Який інвестор принесе в Україну гроші? Який інвестор буде вкладати в робочі місця, в нові виробництва, коли вони бачать повідомлення, кожен день когось убили, когось майно віджали, рейдерські забрали, в судах переписали майно за твоєю спиною і так далі. Тому наведення порядку, відновлення контролю – це ключове для економічного зростання, щоб люди могли інвестувати, нести гроші і створювати робочі місця, відновлювати економіку. А в нас що робиться? Ми кличемо закордонного інвестора, да ви свого спочатку стримайте в країні, щоб він не тікав нікуди, щоб не боявся інвестувати і створювати робочі місця, і не боявся за свої інвестиції і за своє майбутнє. А не вони шукають закордонного інвестора. Для початку свого стримайте. Ну, але от такий момент з ліками, я повністю погоджуюся.
Але виробництво м'яса – це такий момент, коли якщо держава встановила якусь граничну ціну, а фермерові не вигідно продавати, то він просто не буде продавати. Я говорю не за виробництво м'яса, я говорю за те, що певний перелік продуктів, найжиттєво необхідних для найменш забезпечених категорій громадян, повинні регулюватися державою для того, щоб забезпечувати цих людей. Є мінімальний соціальний пакет. Сьогодні він там 4 тисячі гривень мінімальний. Що треба людині на місяць, щоб якось прожити? А яка в нас мінімальна пенсія? 1500 гривень. Яка мінімальна зарплата? Якщо забрати податки, там 3500 мінімальна зарплата. Тобто в нас фактично мінімальна зарплата і мінімальні пенсії нижче прожиткового мінімуму. Як людина при цих пенсіях зарплатах може купити там кусок м'яса хоча б раз на рік? Чи хліб з маслом і так далі? Я говорю про те, що певна категорії цих продуктів повинні регулюватися для найменш забезпечених. А як регулювати взагалі ціни на все, і на м'ясо, і на всі інші продукти? Дуже просто. Виробництво. Чим більше виробляється, тим менша ціна. І демонополізація. А коли у нас завозять імпортну свинину, свинину імпортну в Україну завозять, часник з Аргентини, яблука з Польщі, з Китаю свинина і так далі, то, понятно, курс за гривні скакає, внаслідок цього стає дорожча продукція. Тому, щоб вона була дешевша, державні підтримки, державні дотації на сільгоспвиробництво, зокрема. Мій закон «Купуй українське, плати українцям», щоб була прерогатива і пріоритет для національного виробництва, а не для імпорту. Щоб інвестували в робочі місця для українців, щоб українські дороги, українські мости, українські вагони будували з української сталі, з українського бетону, руками українців. От тоді будуть нижчі ціни, коли валюту будуть приводити в Україну, продавати продукцію, а не сировину. Минулого року майже 40 мільйонів тонн зерна продали. Наскільки? Скільки заробили? 3 мільярди доларів. А якщо продати не зерно, а борошно, крупи, макарони, 30 мільярдів доларів заробиш. І не треба за кредитами ходити. Тому, коли мені сьогодні Гройсман, Порошенко кажуть, нема альтернативи підвищення цін на газ. Ми повинні підвищувати ціни на газ, бо нам кредит не дасть МВФ. А я кажу, є альтернатива. Альтернатива – це не кредити набиратися і податки піднімати, як вони це роблять. Альтернатива – це відновлення економіки, зниження навпаки податків, інвестиційні стимули, щоб модернізували виробництво. От я, наприклад, автор закону, щоб звільнити від податків все нове обладнання. Ставте, завозьте нове обладнання, нові технології, знижуйте енергозатратність. Давайте більше зарплати людям. Ми за що чого сьогодні конкуруємо в світі? За рахунок дешевої робочої сили. Яке підприємство може вижити, коли 15 тисяч гривень за тисячу кубів газу платять? Хто виживе при таких цінах на газ? Втрачаємо ринки, втрачаємо конкуренті, скорочують робочі місця, потім люди їдуть, імпортуємо, експортуємо дешеву робочу силу. Як при Гітлеру. Колись ешелонами вивозили землю і людей на роботи принудительні. А сьогодні те саме. Ринок земель, кажуть, треба негайно ринок земель. І дешеву робочу силу, яка піднімає економіки Польщі і сусідніх країн. Пане, тому єдина можливість зупинити трудову міграцію, підвищення зарплат. І модернізація промисловості, основних фондів і ставка на національного виробника. А не проводять сьогодні політику сировинної колонізації. От яка політика йде сьогодні під диктовку МВФ. Пане Леже, давайте про українську землю. Давайте. Ми сьогодні згадували про Європу. Ну, в Європі вся земля в приватній власності. Не вся. Майже вся. Не вся. Ну, майже вся, її можна продати. І взагалі історія доводить, що найкращий власник землі – це приватна власність, щоб її міг продати. У вас в програмі написано не продаж сільськогосподарських земель, а захист селян. Так я не зрозуміла, ви за мораторій на продаж сільськогосподарських земель чи за його скасування? Як ви збираєтесь захищати селян, чия земля під мораторієм? Перше, щодо Європи. Так. Подивіться, в Німеччині чи Франції, попробуйте купити землю. Вона там дуже дорога. Ні, не тільки дуже дорога, там максимальна кількість обмежень. Наприклад, щоб ви у Франції могли купити землю, да, ви повинні жити в тому селі, так, де збираєтесь. Так, можна і нас поставити обмеження. Правильно, так про які наші обмеження можна говорити? Про який ринок земель сьогодні в Україні можна говорити при продажній судовій системі? Власник паю спить, уночі чорний ріелтор переписав його землю. Вранці вже кажуть, це не твоя земля, не твій тік, не твоє зерно. Про який ринок земель можна говорити, коли в людей нема грошей? Хто купить ту землю? Сьогодні занижена ціна землі. Скільки пропонують сьогодні людини за пай? 1500-2000 доларів. Да, реальна ціна української землі мінімум 30 тисяч доларів за пай. Занизили спеціальну вартість, щоб людей задарма забрати землю. Ну, але ж це все можна виправити за це можна виправити за однієї умови, коли визначити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Я ініціював зміни до Конституції і парламент почав їх розгляд. За прикладом Польщі. У Польщі 300 тисяч фермерських
сільських господарств. Щороку виробляють продукції більше, ніж на 30 мільярдів євро. При тому, що мають менші можливості, ніж у нас. От куди ставку треба робити. На власника землі, на українця, на селянина, щоб він був власником, і одноосібник. А моє завдання, щоб фермери проросли корінням, як дуб. І щоб створити клас фермерів. Згадайте, як Сталін винищував наших селян. Чому? Ну, фермери це раніше називали куркулями. От вони знищували цих куркулів, тому що це основа всього в Україні. От моя мета і завдання на президентській посаді – відновити клас фермерів в Україні. Сьогодні, коли ти почнеш продавати землю без відновлення цього класу, ми ніколи, по-перше, не відновимо класу фермерів, а по-друге, українські селяни будуть батраками. Тому для початку в Конституції записати основою аграрного устрою України є фермерське господарство. І всю державну політику проводити в інтересах підтримки, розвитку і становлення фермерів. Перше і головне – успадкувати, щоб фермери мали право успадковувати землю своїм дітям і онукам. Сьогодні в них такого права немає. Людина має землю, не дай Бог померла, завтра його дитина повинна йти в кадастр, платити взятки, щоб переоформити цю землю. Далі. Фермерам треба дати обігові кошти, дешеві доступні кредити, посівний матеріал, щоб могли купити паливно-мастильні матеріали, продукцію свою продати. Будує тваринницький комплекс у селі. 50% вартість компенсує держава. Тваринництво вернути в село. От ключ до того, щоб земля годувала власників. А сьогодні люди хочуть збагрити цю землю, бо вона їх не годує. Людина сидить на тому паю і плаче, тому що вона наче землю має, а доходу ніякого немає, крім копійчаних якихось там процентної ставки на паї, які чи гнилим зерном платять, чи половою. Тому перед тим, як нам взагалі говорити про якийсь ринок земель, про продаж землі, треба дати українським селянам гроші, щоб у них були гроші, щоб ця земля належала їм, заборонити іноземцям купувати землю, встановити драконівські обмеження на право володіння землею. Хочеш обробляти українську землю? Подивіться сьогоднішню статистику. По сьогоднішній статистиці виходить, що в нас найбільші фермери живуть у Києві. Чому? Тому що офіс у Києві, а землю обробляє в Чернігівській області, в Черкаській, Полтавській і податки платить в Києві. Обробляти має землю і податки платить там, де обробляється земля. Жити в тому селі, де обробляє землю, оце фермер, а не з київської пропискою фермери із сотнями тисяч гектарів землі. Це не фермери, а латифундисти, які не дотримуються сівозміни, які виснажують землю, які сіють сою, соняшник, рапс для того, щоб зерно вивезти за кордон. Я пропоную заборонити взагалі вивозити сировину з України. Ніяк перестати бути дойною коровою, коли нас всі доять і використовують як сировинну колонію. Не вивіз зерна, а агропереробка, відновлення, відновлення тваринництва, дотацію 5 тисяч гривень на кожну корову, яку тримає в селі. А де корів візьмете стільки? Повирізали всіх. Повирізали, так вернуть їх треба. Сьогодні корів в Україні менше, ніж після Гітлера. Після Гітлера було 2 мільйони корів в Україні, а сьогодні 1 800 000. Свинину вже завозять в Україну, імпортну свинину, тому що немає свиней. Чому корів немає у селі? Тому що багато свиней при владі. От моя політика – менше свиней при владі, і більше корів, гусей, індиків, поросят, кролів у селі. От тоді буде життя в селі. А сьогодні пошту села забрали, ФАП забрали, корову забрали, газ забрали, дорогі воду забрали, і потім питають, що там молоді нема, що там людей нема, який дурак там останеться жити. Або спиватися, або битися зранку. Оце ця політика нинішньої влади. Чому? Тому що їхня політика, щоб українців було менше, щоб забрати землю. Моя політика інша, щоб українців було більше, а земля, щоб годувала українців. Земля – невідновлюваний ресурс. Людей в світі стає більше, землі стає менше. І треба бути повним дураком, щоб відмовитися від цього унікального дару, який тобі дав Господь. Чому за українську землю всі воюють? Сотні років. Тому що ми маємо унікальні землі. І моє завдання, щоб ця земля годувала людей, а не розбазарити її, віддати іноземцям. І це ви будете робити, якщо зосередите всю державну владу в родних руках, в руках президента. Ви пропонуєте це в своїй програмі. Ну, погодьтесь, це не дуже демократична історія. В принципі, в Сполучених Штатах є сильний президент, є потужний конгрес. В Європі це в основному парламентська історія. Чи не боїтеся ви узурпації влади? Чи не боїтеся, що вас не підтримає український народ, і чи впораєтеся ви з цим усім виконавчим тягарем одноосібно? Перше, я абсолютно впевнений, що люди мене підтримають, тому що люди хочуть порядку і дисципліни, а не то хаосу і бардаку, в якому сьогодні живе країна. Перше. Друге, я категорично проти узурпації. Я за сильну президентську владу, але мені не треба майдани, щоб люди виносили узурпатора. Узурпатор в Україні не пройде. Треба бути нереальною, нереалістичною людиною, щоб думати, що можна в Україні стати узурпатором. Україна не Росія.
як писав Леонід Данилович Кучма. І правильно писав 20 років тому. Тому я пропоную сильну президентську вертикаль, але контрольні, сильні повноваження парламенту. Скорочення чисельності депутатів до 250 чоловік. Я підпишу закон про процедуру імпічмента президента України і закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Щоб парламент мав сильні контрольні повноваження і щоб якщо президент, будь-яка особа, яка обіймає посаду президентську, намагається стати узурпатором, щоб його можна було відправити в відставку. Я якраз і пропоную американську модель управління, про яку ви говорите. Сильний президент – глава виконавчої влади, який займається і економікою, і всім. І сильний парламент з контрольними повноваженнями, який не дає президенту стати узурпатором. Отака система влади, я вважаю, найбільш підходяща для України. Коли є з кого спитати. Сьогодні, подивіться, мільйон чиновників з космічними зарплатами. У кого людина може спитати? Як захистити, де купити ліки, які обіцяють безплатно, а їх немає? Як захистити свій пай, який в тебе забрали? Да? Підробили договір і в бабусі 80 років забрали землю. І вона ніде правди не може знайти. Як знайти будь-яку справедливість в судах? Мільйон чиновників ніхто не захищає. Президента питають, він каже, я не відповідаю. Прем'єра питає, чому в Кривому Розі батареї холодні, зайшли в опалювальний сезон. Чи в Смілі не працюють батареї. А каже, я за це не відповідаю, це не я. Це фонд майна. А фонд майна на Нафтогаз киває. А Нафтогаз на чорта лисо киває. А людям і їхнім дітям, які з холодними батареями, до лампочки, хто відповідає? Вони хочуть, щоб в них були теплі батареї. І щоб їхні діти не хворіли. Оце моя політика. Має бути відповідальний в країні. Якщо загальнонародно обирають президента, ти повинен за це відповідати. А не як кажеш, мене це не стосується економіка, я за це не відповідаю. Я, на відміну від оцих імпотентів, які сьогодні при владі, я готовий брати повну відповідальність за стан справ в країні і нести за це відповідальність. Але для цього мені треба повноваження. А не кажуть парламентська республіка, да не довіряйте тому гнилому болоту своєї дитини. Вкрадуть і 5 разів перепродають вашу дитину. Остав тільки на 5 минут. Я хочу якраз уточнити у цей момент про 250 депутатів. Ви хочете скоротити кількість парламенту, да. Але експерти вказують на те, що тут є величезні корупційні ризики. По-перше, якщо 250 депутатів, то проста більшість, 126 депутатів, та, це легше значно великим лобістам купити, просто купити цю частину парламенту, ніж 226, які є зараз. І другий момент, якщо майже вдвічі зменшується кількість депутатів, це майже вдвічі збільшується розмір виборчих округів. І провести рекламну кампанію, передвиборчу кампанію депутата у такому величезному окрузі може тільки людина з потужними фінансовими можливостями. А це корупційні ризики. Корупційні ризики. А то, що сьогодні відбувається в країні, це не корупційні ризики? Так, да, це не корупційні ризики. Це корупційна війна проти українців. Це грабіж українців серед білого дня. І вони розказують, ну так давайте, може, щоб було менше корупційних ризиків, зробимо не 450 депутатів, а 4-500. І хай в кожному селі буде мажоритарний округ. І чим більше депутатів, тим важче буде з ними домовитися. Уявіть цей хаос. Ви бачите, вони сьогодні на роботу не ходять. Вони не ходять на роботу, вони отримують зарплату, вони ні за що не голосують і ні за що не несуть відповідальності. Я пропоную винести на референдум і провести в жовтні 2019 року разом із парламентськими виборами референдум про скорочення чисельності депутатів. Тому що самі ж вони, понятно, не скоротять чисельність. Да? Це перше. Друге, поміняти систему виборів, щоб прибрати корупцію. Ризики зробити замість мажоритарки пропорційну виборчу систему з відкритими списками, щоб люди визначали місце і долю мандата кандидата, долю депутатського мандату. Тому що якщо поміняти просто нинішню мажоритарну систему, де по 500 гривень роздають, спочатку 5 років грабили народ, тепер перед виборами подачки роздають, щоб знову купити і знову 5 років грабить. Так от якщо прибрати мажоритарку і перевести на нинішню партійну, як воно є, то нестимуть лідерам партії чемодани грошей, щоб попасти місце в списку. Тому відкриті партійні списки, зміна виборчої системи, скорочення чисельності депутатів. Найбільший ризик, знаєте, від чого? Від того, що немає відповідальності. Немає значення, скільки депутатів. 250, 450 чи 150. Найбільша проблема у відсутності відповідальності. Коли він не відповідає, коли він знає, що він може грабити, не ходити на роботу, лобіювати під прикриттям депутатського мандату свої інтереси і не відповідати, а потім на слідуючих виборах опять купить. Оце найбільші корупційні ризики. Тому запровадження механізму відкликання депутатів. Щоб не треба було чекати 5 років, щоб обрати по-новому депутатів. Грабиш, не ходиш на роботу, зібрали підписи, відкликали, обрали нового депутата. Жорстка відповідальність і контроль должен бути, а не той бардак, який розвели сьогодні в країні. Гниле болото, де 3 противогази треба одівати, щоб вижити там. Тому надо, у нас є шанс
31 березня вичистити це болото, розігнати цю банду мародерів, а не вестися на продажні соціологічні опитування, де там пишуть той президент, а Ляшку взагалі нічого не дають, кажуть, лузер взагалі я якийсь. Слухайте, мені в 2014 році за 10 днів до виборів всі ці поважні соціологічні контори писали 8 місце і 3% рейтинг. Через 10 днів я взяв 3 місце. На цих виборах візьму перше. Я знаю, що люди хочуть. Люди хочуть порядку, люди хочуть дисципліни, люди хочуть повний холодильник, щоб нормально жити, працювати і заробляти. Саме цю політику я й пропоную. Одне уточнення. Якщо провести в жовтні паралельно з парламентськими виборами референдум, треба закон про референдум спочатку ухвалити. Встигне парламент? Да, а куди вони дінуться? Слухайте, в мене залізна хватка. Подивіться, он коли Гройсмана взяв за м'яке подбрюш'я. Коли людям зарплати не платять. Зразу дав команду платити зарплату. Це я на Дніпропетровщині зустрічаюся з робітниками по дорозі, дорожниками. І кажуть, нам з грудня місяця не платять зарплату. Я задаю прем'єру питання, чи людям зарплати не платять. Він каже, я не розбираюся, всім платять, все нормально. Ти що мене за ідіота тримаєш? Мені живі люди, дорожники кажуть, що їм з грудня не платять зарплату. Це показує, наскільки вони відірвані. Вони не знають реалії країни. Вони не знають, що людям не виплачують місяцями зарплату. Тому що їм платять зарплату. У них же все нормально. Нащо їм думати про цих роботяг? І це показує відсутність будь-якого управління в країні. Відсутність контролю, відсутність управління і відсутність взагалі уваги до людей праці. Тому треба жорстко наводити порядок. Жорстко, жорстко наводити порядок в країні. Пане Олеже, я так розумію, що ви хочете жорстко навести порядок і серед суддів. І пропонуєте в своїй програмі, до речі, цей пункт дуже популярний цього разу серед кандидатів, виборності суддів. Дійсно, Сполучені Штати в деяких штатах вибирають суддів раз на 4 роки. Я от прочитала, що вони самі проводять свою передвиборчу кампанію, збирають самі на неї гроші, там до 300 тисяч доларів. От, я, чесно вам кажучи, важко собі уявляю наших українських суддів, які будуть збирати гроші на передвиборчу кампанію, і можу уявити, як вони будуть її відбивати. Ви думаєте, ми готові до такої системи виборності суддів? Як ви собі її уявляєте? Дивіться, я взагалі вважаю, що треба більше довіряти народу України. От нам в Конституції записали колись, 20 чимось років тому, джерелом влади в Україні є народ. І всі бояться народу довірити цю владу. Суддів кажуть, обирати не можна, бо дурний народ помилиться не бере. Президента обирати не можна, депутатів обирати не можна, у Кабмін зайти не можна, в адміністрацію президента зайти не можна, в Верховну Раду теж зайти не можна. Так я питаю, а де джерело влади? Де ж той нещасний народ? Про якого написали, що він джерело влади, а його елементарно в чиновницький кабінет без пропуска не пускають. Тому, до речі, один із перших моїх указів, я зніму оці всі загорожі, ну, крім Міністерства оборони, і режимних об'єктів, які пов'язані з обороною, і спецслужбами. Я дам команду зняти всі загорожі навколо обласних адміністрацій, Кабміну, адміністрації президента Верховної Ради, щоб будь-яка людина по пред'явленню паспорта громадянина України міг зайти в режимну установу. Згадайте, навіть при комуністах. У ЦК партії ти міг зайти по пред'явленню партійного білета. До першого секретаря, до Щербицького міг прийти. Ну, біля Білого дому так не походити, да, спокійно. І в Білий дом теж можна зайти. Білий дом, у них своя історія. Давайте ми будемо не на Білий дом рівнятися, давайте ми будемо на наші реалії рівнятися. А наші реалії полягають у тому, що нормальна людина до голови району не доб'ється. До районного земельника не може добитися, тому що місяцями треба хабарі роздавати для того, щоб щось там отримати. Тому всі ці гроші прибрати треба. Я не бачу жодних проблем, щоб українці обирали суддів. Більше того, вони обирають місцевого суддю, вони його знають, вони знають, чим дихає, що купив, що продав, де взятку взяв і так далі, так далі. Головне ж не тільки, а щоб обирали. А зараз не знають вони. Знають, тільки нічого зробити не можуть. А я пропоную дати механізми, щоб могли зробити. Обирати, але й механізм відкликання ввести. Якщо знають, що продає діла, продає вироки, і за от ці діла вирішує провести перевибори і відкликати. А сьогодні яка ситуація? Він за хабарі купив собі статус судді пожиттєво. Раніше хоча б призначали на перший термін, на 5 років, а потім уже пожиттєво. А сьогодні зразу призначають пожиттєво, і ти його перед ногами тільки на Байкове кладбище можеш винести. І служить тому, хто його призначив. Більше того, нам президент розказував про те, що вони провели судову реформу. Знайдіть хоч одну людину в Україні, яка вірить в цю судову реформу. Що це за судова реформа, коли замовників вбивства випускають під домашній арешт? Що це за судова реформа, коли роботяга в селі мішок дертів краде на все життя в тюрму посадять? Той, хто мільярд
мільярдами краде, при владі сидить. Тобто реально відбулася не судова реформа, а перепідпорядкування судової системи. Раніше парламент призначав судді, сьогодні Вища рада правосуддя, яка контролюється президентом. Тобто в реальності не відбулося жодної судової реформи, а велика фікція і велика обман і узурпація влади. Тому реальна судова реформа і єдина можливість, я впевнений, повернути справедливість судову систему, дати людям обирати, щоб той суддя як вогня боявся людей. От що треба. Кожен чиновник від президента до судді, до депутата, до міністра повинен як вогня боятися людей. Коли він знатиме, що прийдуть і винесуть на вилах. Коли він знатиме, що прийдуть і винесуть із кабінета, викинуть, якщо за те, що бере хабарі, за те, що ліцензії якісь там видає лєвий, за те, що грабить і так далі, і так далі. Оце єдина можливість заставити їх працювати. Інших варіантів бути не може, повірте мені. Ідуть всі до ради, до президентства, обіцяють ангели з крилами. Через 2 місяці дивися, як чорт з рогами, наче підмінили. Чому? Тому що немає реальних механізмів відповідальності. От чому я кажу, закон про імпічмент президента. Я Порошенко кілька разів казав, підпишіть цей закон. Я зареєстрував його у 15-му році, як тільки ми з фракції зайшли до парламенту. Він боїться його, як чорт ладана. Я його не боюсь. Я підпишу цей закон, перший. Закон про імпічмент президента, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, скорочення чисельності депутатів, всі обіцяють. Відкликання, так от, щоб виконували свої обіцянки, надо закон про імпічмент, процедура відповідальності, відкликання депутатів, щоб не було 30 років, обіцяють, граблять, і ніхто ні за що не відповідає. Тема війни для нас, звичайно ж, актуальна, і хочеться почути вашу думку. Ви в програмі написали про те, що готові зробити все для встановлення миру, але не ціною капітуляції. На вашу думку, що ще Україна може зробити для встановлення миру на Сході, такого, чого ми ще не зробили? Вінстон Черчилль, британський прем'єр, казав, будь-яка війна закінчується миром. До миру є дві дороги – дорога поразки і дорога перемоги. Нинішня влада не веде нас до так званого миру, да, насправді дорогою поразки. Нинішня влада нічого не зробила для того, щоб відновити мир. Я стверджую, що все, що зараз відбувається, це величезний обман українців. Коли нам розказують, що наші партнери вернуть нам території, вернуть нам мир, заставлять Путіна про щось домовлятися, 5 років іде війна, більше, ніж Друга світова. Хоча обіцяв мій попередник закінчити її за тиждень, а потім би вибачався. Та хоча вибачатися не буду, тому що я брехати людям не буду. Єдина можливість відновити мир, повернути території, перемогти в цій війні, бути сильними. Сильними. Де наша сила? Відновлення економіки. Нам треба гроші на армію, на дипломатію, на оборону. Нам треба припинити ходити позичатися. Це принизливо, коли президент України летить на другий світ, кінець світу, за океан, Сполучені Штати, щоб взяти участь у церемонії передачі 2 БУ-катерів 40-літньої давності. А Херсон, Миколаїв, Одеса, колишні міста, корабели. Он треба робити, щоб вернути їм колишню славу і будувати самим, а не тратити народні гроші, літати за океан за 2 БУ-катерами. Ми розказуємо, що нам Німеччина сильно поможе відновити мир. А чому Німеччина будує газопровід в обхід України, позбавляючи Україну транзитного потенціалу? Ми кажемо, нам Франція поможе відновити мир. А чому французький президент Макрон їде в Москву і підписує на 1,5 мільярда євро угоду про розробку шельфу Арктики? Ніхто нам нічого не поможе, якщо ми самі собі не поможемо. Якщо ми самі не будемо сильними, якщо ми не будемо сподіватися тільки на себе. Ніхто не зацікавлений у тому, щоб Україна подолала свої проблеми. Ніхто не зацікавлений у тому, щоб ми були сильними. Чому? Тому що сьогодні розмінна монета. Наша країна, наша держава – це розмінна монета, де сильні світу цього зводять між собою стосунки, а платимо за це ми, українці. Так от і моє завдання – зробити Україну сильною. Не дати, щоб принижували президента на коліні в Мінську, Вашингтоні чи в Москві, підписувати якісь угоди. Я колись Бенеш, колишній чехословацький президент у придбаннику Гітлера, сидів, ждав, поки сильні світу цього 20 століття ділили його Чехословаків. От сьогодні те саме відбувається з Україною. Ми є об'єктом геополітики. Нам завозять зброю, а з України вивозять сировину, робочу силу, металолом, дерево. Нам дають принизливі кредити, які ми самі можемо заробити, перекривши контрабанду, перекривши корупцію, відновивши виробництво. А нам за мільярд доларів
руки викручують і майбутнє забирають. Чого влада не покаже пакту про зовнішнє управління Україною у вигляді меморандуму з МВФ, який не дає жодного шансу на зростання, на те, щоб стати на ноги? Я вже загадував Кучму. При Кучмі в 2004 році було 14 зростання відсотків ВВП. А нам сьогодні ми впали нижче плінтуса, так що й не видно, куди ми впали. І тепер нам розказують, що ми там щось копійчаними темпами зростаємо. Ми такими темпами Білорусі ми будемо доганяти 50 років, а Польщу 100 років. Я пропоную зовсім інший план. Пришвидшений, радикальний розвиток економіки для того, щоб влити гроші і у відновлення економіки, в сильну армію, годувати свою армію, щоб була успішна дипломатія. Чому американська дипломатія успішна? Тому що за її спиною стоїть найпотужніша армія. А наших дипломатів ніхто й не слухає. Сидять як сироти, ждуть, поки їм складуть проект, який вони підписують, як це зробив Порошенко в Мінську на коліні, підписавши ці угоди під тиском. Щоб президент був успішний, президент Ляшко, щоб був успішний переговорник, да? Я, до речі, готовий вести переговори з ким завгодно, в тому числі з Путіним. От Порошенко розказує, з Путіним не можна вести переговори. І не веде переговори. Каже великий дипломат, а півтора роки з Путіним переговори не веде. А з ким мені вести переговори? Я готовий з Путіним, з Трампом, з ким завгодно вести переговори заради того, щоб повернути території, повернути мир. Я готовий сісти, розмовляти з Путіним на зрозумілій йому мові. Я знаю і російську теж. Мені перекладачів і посередників не треба буде. Але при цьому я не здам жодного метра і жодного дюйма національних інтересів. Ніяких там самостійщин, ніяких автономій, ніяких там зовнішнього контролю і управління з Кремля, ніяких маріонеток на руках, яких кров. Але для цього треба жорстко відстоювати. Розумієте, вони ж бачать, коли ти приходиш і готовий прогнутися, щоб продемонструвати гнучки своєї спини, так допрогиналися до того, що людей в Україні вже не залишиться. Надо не гнучки спини демонструвати, а сталеві яйця. Це сталеві нерви для того, щоб досягнути результату. Чи правильно я розумію, що ваш шлях дипломатичного вирішення закінчення війни на Сході – це не блакитні шоломи, не Мінський процес, а особисті переговори вас, як потенційного президента, з Путіним? Ні, не тільки з Путіним, з світовими лідерами. Ми ж розуміємо, що ми живемо в глобальному світі, де не лише Росія впливає на ситуацію в країні, і Америка, і Європа. Я уточнюю, тому що ви сказали, що ви готові без посередників. Оце мене я цікаво. Готовий і без посередників, і з посередниками, з ким завгодно. Я просто вважаю, що більш ефективніше це робити без посередників, тому що в кожного посередника свій інтерес. І непонятно, чи є там український інтерес. Я вам навів приклади Німеччини і Франції. Щодо блакитних шоломів, все, що робить Порошенко зараз, який називає себе великим дипломатом, він робить з дуже-дуже великим запізненням. Я в 2014 році, в квітні місяці, зареєстрував проєкт постанови звернення до Організації Об'єднаних Націй проведення блакитних шоломів в Україну на лінію кордону. Вони всі ці роки блокували. А сьогодні перед виборами він раптом згадав про блакитні шоломи. Про НАТО я вам розкажу історію. От повивішували там про НАТО, про членство в НАТО, зміни до Конституції за 3 місяці провів. А я вам нагадаю, як писали коаліційна угода зразу після парламентських виборів у листопаді 2014 року. Так от, представник президента, який був на переговорах по коаліційній угоді, Віталій Ковальчук, який зараз його керівник штабу, під достелі підскакував, щоб в коаліційній угоді не було згадки про НАТО. Я поставив умову. Якщо в коаліційній угоді не буде згадки про членство України в НАТО, я не підпишу цю угоду. Ми до 2 ночі, ми узгодили всі питання, крім одного, крім членства в НАТО. Тому що БПП було категорично проти. Розказували, ми не можемо цього писати, щоб не провокувати американців, щоб не провокувати наших європейських партнерів. А я їм кажу, ви вже допровокували, здавши ядерну зброю, сьогодні платимо життями, щоб когось не провокувати. І поставив умову. Зараз виходжу до журналістів і розказую, що БПП не підписує коаліційну угоду, тому що вони проти членства в НАТО. У 2 ночі ми їх все-таки переламали, вони вимушені були з цим погодитися. В 2014 році всі ці роки вони були проти членства в НАТО. За 3 місяці до виборів вони конституцію міняють під членство в НАТО. Це фарисеї, які насправді роблять тільки те, що їм вигідно для того, щоб отримати владу, а не те, що треба для України і українців. Щодо блакитних шоломів. Сьогодні ж дискусія навколо чого йде. Де стоятимуть ці блакитні шоломи. Росія пропонує, щоб ці блакитні шоломи були, типу, охоронцями місії до ОБСЄ. Ну, нам це не треба, це профанація.
З іншого боку, блакитні шоломи, от я, наприклад, вважаю, і що єдина можливість це зробити, це на кордоні, не на лінії зіткнення. Нинішня влада погоджується на лінію зіткнення. Ні в якому разі цього не можна з однієї причини, тому що це фактично буде новий кордон. Ми перенесемо кордон. Ми визнаємо, от якщо, не дай Бог, ми поставимо там їх на лінії зіткнення біля Щастя на Луганщині, да? Ото буде новий кордон України. А все, що від Щастя до Краснодона, до Свердловська і так далі, все це фактично буде легалізація терористів. Ми не можемо погоджуватися на миротворців на лінії зіткнення, а виключно на міждержавному кордоні. Більше того, не вважайте, що миротворці теж панацея. Я вам наведу приклад Кіпру. Я колись їхав на прийом до президента Кіпра і помилився, попав у стіну цю, яка розділяє острів, із 60-х років минулого століття. Там стоїть стіна, на ній ходять миротворці в блакитних шоломах, і розділена кіпська і турецька частина. Тобто миротворці можуть бути і консервацією війни, конфлікта. Згадайте оцих миротворців Придністров'я, так званих російських миротворців. Згадайте цих російських миротворців в Нагорному Карабасі, де війна між Арменією і Азербайджаном іде понад 20 років. І взагалі я вам пропоную подивитися глобально. Я вважаю, що нам треба міняти всю архітектуру і систему європейської безпеки. Тому що нинішня європейська дипломатія і політика показала свою нездатність. Подивіться на європейському континенті, скільки військових конфліктів. 6. Усі вони за участю російської зброї. Де програма добросусідства, яка більше 20 років Євросоюзу з колишніми країнами Радянського Союзу? Вона зупинила російську армію, російську агресію? Ні, не зупинила. Сьогодні за участю російської зброї Донбас, Придністров'я, Абхазія, Осетія, Нагірний Карабах і Крим. Скрізь російська зброя. Де європейська дипломатія? Де її успіхи? Тому єдина можливість зупинити силу – це бути самим сильними. Проти лома нема прийома, крім другого лома. І це, до речі, дуже важливо, що зараз закінчився цей договір про ракети близької і дальньої дальності. Росія вийшла, Америка вийшла. Нам це теж в Україні вигідно, тому що немає договіра, який зв'язує нас по руках. Я відновлюю програми, ракетні програми. Ракетні програми для того, щоб ми прикрили своє небо, для того, щоб ми були сильними, і для того, щоб ніхто навіть думки не мав прийти на нашу землю, треба мати потужну зброю, а не ходить би у катери просить в Америці. Нам не треба нічого просити. У нас унікальне ВПК, у нас унікальні наукові розробки, у нас є відповідні технології, ми можемо все самі зробити. Більше того, будь-які труднощі, як кажуть китайці, це будь-які виклики, це можливості дають. Так от ми повинні скористатися цими можливостями, щоб відновити економіку через відновлення ВПК, заводів, підприємств, вернути людей назад. Хай працюють, хай створюють потужний ракетний щит, хай створюють потужну армію, хай створюють потужний оборонний комплекс. Все це мільйони людей, які будуть задіяні на оборонці і на відновленні економіки. Які у нас можливості повернути Крим? Які ви розглядаєте можливості? Такі самі, як в Японії. Бороться. Як Японія бореться? От мене питають, як я верну Крим? А як Японія бореться за Курили? Ніхто їм не каже, що пройшло 70 років після війни, як у вас забрали Курили, опустіть руки, припиніть боротися і відмовтесь від Курил. Якщо там хтось це скаже, да, він ніколи нічого не матиме. Я пропоную те саме, бороться, бороться. Коли бороться, я маю на увазі не атака штикова. Різні методи є боротися. В першу чергу стати сильною Україною і сильною економікою. А далі на кожному фронті, і на внутрішньому, і на зовнішньому, де завгодно, бороться. І ніколи, ніколи, ніколи не опускати руки. Брати приклад з японців, брати приклад із багатьох інших націй, які борються за себе, за своє майбутнє і за свої території. А нам пропонують сьогодні, я вам хочу сказати, що є пропозиції, от ми на Донбасі там порішаємо проблеми вам, виведемо війська, а ви забудьте про Крим. Я знаю, що від росіян звучать такі пропозиції. Тільки не для Ляшка ця пропозиція. Крим на Донбас не проміняємо. Так само, як Донбас на Крим. Ні одного метра своєї території не віддамо. Пам'ятаєте, як в тому фільмі «Кемську волость» хтось там хотів роздавати? Ти її що, сволоч, брав, щоб роздавати? От так само і я. Крим вернув Хрущов, відновив історичну справедливість. Путін зробив величезну стратегічну помилку. Я взагалі вважаю, що Путін найбільший... Може, це мені і важче буде з ним переговори вести після того, коли я скажу, але я все-таки скажу. Я вважаю, що Путін найбільший лузер в житті, якого я бачив. Знаєте чому? Він зробив те, чого Гітлер не зробив. Путін посварив українські і російські народи. От якби я був на місці Путіна, та я б сам віддав би Крим українцям, аби тільки з ним жити в дружбі з українцями, в добрі і таке інше. А він за кусочок землі посварив навіки, тому що це рана
Тисячі людей загинули. Ця рана не загоїться ні за один день, ні за один рік. Понятно, що колись ми прийдемо до того, сусідів не вибирають, ми ж не Австралія в нас сусіда, Росія. І з сусідами нам треба буде домовлятися, і жити якось, і спільну мову шукати. Але поки російська зброя на нашій землі, поки вони вбивають наших людей, ну про що з ними можна говорити? Тільки про одне, що вони пішли звідси. Щоб вони пішли звідси. Я готовий дати йому будь-які умови, навіть зберігати обличчя. Але щоб вони пішли звідси, припинили вбивати і щоб ми вернули наші території. Про зброю. Ви пишете у своїй програмі про те, що якщо Будапештський меморандум не виконується, то Україна має повне право заявити про відновлення ядерної програми. Да. З вуст кандидата у президенти і потенційного президента це дуже радикальна заява. Ви не боїтеся, що це зіпсує наші стосунки з нашими партнерами? Відновлення ядерної зброї в Україні, ми перетворимося, можливо, на рівень Ірану чи Північної Кореї? Я з повагою ставлюся до наших міжнародних партнерів. Більше того, я визнаю необхідність співпраці з ними. Але виключно на основі національних інтересів України. Я не дам ніякого партнерства за рахунок України. Використовувати Україну як дійну корову. Сьогодні фактично політика сировинної колонізації приводить до того, що наші партнери нам красиво розказують, тільки не зовсім красиво роблять. Я хочу нагадати британців, які розказували своїм колоніям, колишнім колоніям. Ви менше слухайте, що ми вам говоримо, ви робіть те, що ми для себе робимо. От я пропоную те саме, що ми, українці, робили для себе, для свого розвитку, для своєї країни, те саме, що роблять наші партнери. А наші партнери нам розказують програми, які їх роблять сильнішими, а нас слабшими. Наші партнери нам розказують про вільний ринок, і на цьому вільному ринку запроваджують додаткові 25% мита на українську металургійну продукцію, витискаючи нас із цього ринку і позбавляючи українців роботи. От і вся робота. Наші партнери нам розказують про те, що вони хочуть, щоб була сильна економіка, а дають нам мільярд євро кредиту, щоб ми дозволили вивозити деревину з України. А для чого нам вивозити деревину? Ви хочете нашу деревину? Привозьте обладнання, ставте, створюйте робочі місця для українців, меблі робіть в Україні і вивозьте готову продукцію, щоб і ми заробляли, і ви заробляли. Тому не все, що нам кажуть партнери, вигідно для України. Ми чуємо наших партнерів, але ми будемо робити те, що вигідно для України. І перше своє доручення, яке я дам Міністерству закордонних справ. До речі, мій кандидат на міністра закордонних справ Віктор Вовк, мій зараз заступник з міжнародної політики, досвідчений інтелектуал, науковець, я його запропоную на посаду міністра закордонних справ. Перше моє доручення для нього буде переглянути всі міжнародні угоди України. І ті угоди, які позбавляють українців роботи і зарплати, які перетворюють Україну на сировинну колонію, будуть або переглянуті, або розірвані. Я буду дуже-дуже незручний переговірник для наших партнерів. Але я точно знаю, що я вигризу робочі місця і для нашої країни все, що треба. Щодо ядерної зброї. Коли Україна в 94-му році відмовлялась від ядерної зброї, добровільно, перший унікальний випадок у світі, я впевнений, що останній. Тому що коли сьогодні згадані вами Іран, Корея, інші дивляться на Україну, які пообіцяли гарантії, забрали зброю, і сьогодні Україна потерпає від агресії, однієї з країн, яка обіцяла ці гарантії. Хто відмовиться від ядерної зброї? Сьогодні вже багато країн виготовляють ядерну зброю, бо вважають, що це єдина їхня гарантія. Саудівська Аравія, Пакистан, Індія, Ізраїль і багато, навіть Катар щось там заявив уже про те, що будуть робити ядерну зброю. Чому? Тому що вони дивляться, що гарантії, які давали Україні, не працюють. Тому, коли ми ратифікували в 94-му році здачу ядерної зброї, в законі про ратифікацію була обмовка, що коли діє Будапештський меморандум. Сьогодні Будапештський меморандум не діє. Отже, це означає, що ми вийшли фактично із всіх зобов'язань про здачу ядерної зброї. І маємо право повторно її робити. Чи повинні ми скористатися цією можливістю? Я вважаю, що ми не повинні відмовлятися від цієї можливості і завжди тримати козир запасний у кишені, а не сподіватись на те, що хтось нас захистить. Тому що коли російська зброя і російський агресор прийшов в Крим, де були американці? Чому Обама, як Кеннеді в 61-му році, не вивів флот до Куби і не заставив русських забрати свою ядерну зброю із Куби? Чому американці свій флот не вивели? І не сказали, ми гаранти України незалежності. І якщо ти не прибереш своїх зелених чоловічків із Криму, да, мій флот, он стоїть у Криму. Да, це була б гра нервами.
Але ця гра нервами б закінчилась тим, що Крим був би український. Тому що ні Росія, ні Америка не пішли б на використання ядерної зброї. Але б Америка виконала свої гарантії. Я думаю, що Обамі повинно бути сьогодні соромно за те, що вони не захистили Україну тоді, коли мали захистити. Більше того, я вважаю, що ми повинні ініціювати. Я до президента Порошенка звертався, він не почув мене. Я це зроблю. Слава Богу, живі підписанти Будапештського меморандуму. Президент Клінтон американський, прем'єр британський Мейджор. Від Росії, понятно, що нікого звати не будемо. Я пропоную позвати конференцію зробити в Києві за результатами Будапештського меморандуму. Позвати всіх, хто Леонід Кучма живий, підписант Будапештського меморандуму, дай Бог йому здоров'я. Позвати їх і конференцію провести. І панове президенти, розкажіть нам, що ви мали на увазі, коли в 94-му році підписували Будапештський меморандум. Тому що сьогодні ще ваші наступники кажуть, що це не обов'язковий до виконання документ, що у нього немає юридичної сили, що ми його не повинні виконувати. Так розкажіть, ви що, нас обманули, коли в 94-му році підписували і казали, що на вічні гарантії даєте, що вступите за нас, що захистите нас. А сьогодні кажуть, що ні-ні, це не обов'язково. І такого документа немає, і про нього навіть не згадують. Віце-президент Байден, коли виступав минулого літа в парламенті, 47 хвилин, шикарна промова, але жодної загадки про Будапештський меморандум. І нинішній президент боїться про нього згадувати. Я не боюсь. Я буду згадувати всім. Я їх до печінок доконаю, щоб вони виконували цей Будапештський меморандум. Дякую. У нас вичерпується час нашого інтерв'ю. У вас є зараз можливість звернутися до тих, хто нас дивиться напряму. Я хочу сказати, що 31 березня в нас є унікальна можливість все змінити. Вичистити це гниле болото і вигнати мародерів. Давайте скористаємося цією можливістю. Давайте все змінимо в нашій країні. Хватить експериментів, які довели країну до ручки. І головне, вірте в себе, що це можливо. Дякую вам. Дякую, пане Ляшко. Отож, це було інтерв'ю з кандидатом у президенти України Олегом Ляшком про головне. У студії були Олена Фроляк і Вадим Карп'як.